Водію автобуса, якого підозрюють у смертельній ДТП неподалік села Стара Брикуля, інкримінують частину 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох людей. Сторона обвинувачення просила призначити йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Злочини, в якому обґрунтовано підозрюється, є умисний лише щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Щодо наслідків він є необережним. І ціна такого легковажного ставлення до порушення правил безпеки дорожнього руху є дуже великою. Адже втратили життя троє молодих людей 1999, 2000 та 2001 року. Захисник підозрюваного Максим Майка клопотав про домашній арешт або особисте зобов'язання. Щодо характеризуючих обставин, то після встановлення анкетних даних підозрюваного з'ясовано, що особа є раніше несудимою, такою, що характеризується позитивно, як за місцем здійснення громадської діяльності, так і за місцем проживання, так і за місцем роботи. Є такою, що хоча й немає на утриманні неповнолітніх дітей, водночас характеризувалася тривалий період статусу багатодітного батька. Є такою, що має на утриманні матір похилого віку. Коли підозрюваному надали слово, він спершу вибачився перед родичами загиблих. Я як батько розумію всю, навіть не можу собі уявити ту всю біль, яку вони зараз переживають, від втрат, сім'ї, які вони зараз переживають, душевні муки, переживання. Я розумію, що я мав їх довести, що вони здорові, вони зміцнюються. Волів би там лишитися замісник, тільки щоб вони вирішили. Ну, вже нічого не вернеш. Якщо вони колись знайдуть собі сили, я прошу, щоб вони простили. Слідчий суддя Любомир Базан йде в нарадчу кімнату для прийняття рішення і через 10 хвилин оголошує його. Застосувати доступ підозрюваного отримано в порядку 178 КПК України за 2023 року. Збіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до 2 місяців, тобто 00 хвилин 19 квітня 2023 року. Визначити підозрюваному заставу в розмірі 150 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 402 600 гривень. Адвокат підозрюваного рішення суду прокоментував так. Я для початку вважаю, що потрібно дочекатися висновку автотехнічної експертизи, а в подальшому вирішувати питання про винуватість чи невинуватість будь-яких осіб. На даний час судом оголошено вступнути результативну частину ухвали. Після того, коли буде отриманий повний текст ухвали, буде вирішуватися питання про можливість апеляційного скарження. Прокурорка Ольга Волошин каже, що слідчі та прокуратура рішенням суду задоволені. Оскільки задоволено клопотання сторони обвинувачення, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Водночас суд, скориставшися правом, передбаченим частиною 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, визначив підозрюваному заставу. Розмір застави, хочу зазначити, що суд обрав досить великий, це 150 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, що навіть перевищує максимальний розмір, визначений для даної категорії злочинів. Автобус тернополянина їхав з Буковелю. Аварія сталася 19 лютого поблизу села Стара Брикуля Миколинецької громади. У результаті загинули троє студентів і четверо людей травмувалися. Батьків загиблих студентів на засіданні не було. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.